на який вік ти себе почуваєш, відчуваєш. Та напевно те, що я є, ну типу, якби, типу не старший, не молодший. Я щось так. Яка твоя улюблена пісня? Певно, батько наш Бандера. Ні, то може по приколу. Та знай, не знаю, в мене пісень, типу, якби таких улюблених, знаєш. Ну я знаю. Десь можна було слухати, знаєш, шансон, зараз москальського ніякого, типу, взагалі ніякого. Переважно українську люблю, що зараз, типу, багато української музики. І мені от, ну, типу, українська, зараз це війна, і то все, знаєш. А до того, я знаю, ну там руки вверх, знаєш, то, типу, оті от двіжухи були, ще москальська, типу, але чомусь так, знаєш, отак теж вдобували, типу, що там, українська якби слухав, але це от, але москальська тебе теж десь перло, типу, знаєш, і от, Іванушка Інтернешнл, що там, коротше, от, якась така херня, а зараз, типу, українське, що можу, ну, ті сильні, типу, наші, не можу там сказати, типу, коротко, хто зараз, які там допомагають, оті, типу, ті стараються, там, цього слухав, даха-браха, і зараз чомусь теж помінялося, от, іменно з тими такими, до того можна було слухати KZFM, там, типу, таке от радіо, той клубняк, Тієсто мені просто перезаходить з тої класичної, і Ван Бюрен. А зараз я це щось, воно трохи мене напрягає, якщо зараз. Ну, ти розумієш, що кожен якийсь такий, можливо, клаптик якийсь там періоду, рік, там, другий, третій, десь по-іншому, типу, десь, ну, я не знаю, на хвилі. Зараз, от, цікаво, там, Козак Систем, Винника не слухаю, не можу, це просто піздець. Оце, знаєш, що йому говориш, типу, слухай, ну, блядь, ми з України, це напроти Європи, блядь. Типу, ми де в Африці живемо, напроти Європи, розумієш, ну, там. Когось з відомих людей ти хотів запросити до себе на день народження. Там є люди. Якусь кінозірку, блядь, не знаю, якось там. Не знаю. З відомих людей на. Може тоді якогось би футболіста тоді. Не знаю якого теж. Десь потім розчаровуєшся тих футболістів, знаєш, наприклад, там спочатку файно грали, а потім десь і так, знаєш. Чим ти найбільше пишаєшся? Тобто, українець, що українець? В яких ситуаціях тобі соромно? Та десь щось як пизданув, тоді вже слово тебе не злапаєш, воно вилетить і можна щось там десь наговорити. Було, ну, багато там, я не знаю, там чи з батьками були двіжухи, чи десь там своїми, знаєш. Може і так, знаєш, що десь батьків не поважав, десь таки в такому плані. Десь себе вбивав там, блядь, я не знаю. Але живу якось. Який шкільний предмет був твоїм улюбленим у школі? Та фізкультура. Тут навіть не говориться. На яку тему не можна жартувати? Ну, я думаю, типу на рахунок Бог і Україна, так? Ну, Бог і Україна, типу, дві теми. Не можна, на всю решту. Думаю. Можна, не можна, на всю решту? Так, можна. Можна, да, на всю решту хуяру, типу, все, на ті дві теми не. Якби ти виграв путівку, пиздець, будь-яку країну світу, яку б ти вибрав? Ой, мабуть, я не знаю, ну путівку виграти, після перемоги нашої, та, десь можна поїхати, в яку країну світу? В Америку? Ні, ніхера там. То тільки після перемоги. Але перемога може бути дуже, якби, дуже довго прийдеться воювати, але ми до цього готові. В країну, в Криму ще не був, їбачимо в Крим, а тоді їбачимо в Росію. Поїдемо в Росію, добре, все. Ідеальний день через 30 років. Через 30 років який він? Бляха, я не знаю, веселий, кольоровий. Там переможний, який він. Ну, там гарний день. Позитивні ті такі нормальні типу, емоції. якось, де тобі файно, де ти там з гарними людьми. І... Ну, такий він десь, так. П'єш там 100 грам, я не знаю, куриш там файку. Може, курити ні, певно, бо це. Може, десь 100 грам. Яку подію в своєму житті ти вважаєш найважливішою? Народження. Народження. А найщасливішою? Та може десь та двіжуха з тим, з левком, знаєш, то, що перекрутило згори донизу, та, і воно під язик перекрутило там на 100, не знаю, 360 градусів, скільки там, не знаю, 100%. Получається, це гроб. Що? Найщасливіший. Якби бачиш... Ну, типу, все ж таки все війна, знаєш, бо це пов'язала теж війна. Якби не війна, якби не війна, якби не війна, знаєш. Якби ти знав, що помреш через рік, що б ти змінив в своєму житті? Та може, знаєш, може десь, от, може менше би втикав просто, знаєш, там, блядь, треба працювати, блядь, і... Десь от, можна зависнути там в інтернеті на хвильку-другу, і воно... Час більше цінував, от якось так, так, цінував би більше час. Ну цінував, а що би робив більше? Ага. Ну, тип, ну... Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Далі якийсь такий, типу, я знаю, вклад, бля, вклад в перемогу. Конкретно, що? Ні, ну... Типу, вже перемога за нами, та, і вже після перемоги, та, я розумію. Зараз типу війна, ну не знаю. Блядь, давай вернемося. Про що ти думаєш перед сном? Блядь, то думки різні бувають, але що заснути, блядь? Заснути? Думаєш такий, блін, та от зараз би заснути? Та ні, ну може і так, блядь, ні, типу, то різні думки, блядь, в голову лізуть піздецькі думки. Я знаю, про бабу можу думати про футбол на другий день, що робиться переважно, знаєш, таке, щоб будильник не продвіяти. Ну маса речей, типу, де там, блядь, дурне в голову лізе, блядь, сидиш там, можеш думати годину, блядь, ну, наприклад, може там, ну, десь щось в інтернеті, блядь, вичитаєш там вже собі, знаєш. О, потім думаєш, блядь, тут ж 2 години, типу, треба йти спати, там, 8 підйом, наприклад, розумієш, а ти далі думаєш, хулі там, якісь вірші можу написати, але це теж воно... Перше перед тим, що, блядь, типу, що робив? Та щось то зробив, взагалі мені хрена, знаєш. І думаєш, блядь, дарма день прийшов. Що наше пацаняче, знаєш, там, не знаю, то футбол, то баби, то ще що. Коли бухі, блядь, взагалі нічого не думаєш, просто сідаєш там, рубаєшся, йдеш спати, та, наприклад. Твоя улюблена казка в дитинстві, блядь. Казка в дитинстві? Та, напевно, я не знаю. Той, бля, як його. Але я її так не дочитав, я читав 100 раз. Пані ніхто. Є такий Ігор Калинця, чи я не помиляюсь. Тут я ніякий не звідки, і мене... Я 1000 раз її читав, і цей... І... не. І 1000 раз читав, і 1000 раз і не дочитав. Що тобі найбільше подобається в твоєму житті? Та я думаю, свобода. Ти свобода, блядь, якби. Та. Твоє улюблене свято. Чому? Блядь, свято. Перемога, ні, то не то, то не підходить. То буде свято, блядь, день перемоги, день, не знаю, зараз свято у тебе, день незалежності. Ну, День Незалежності. Ну, якби теж, якби день народження. Простий будній звичайний день, Новий рік, то саме, тобто. Кожен день на свято. Свято треба робити собі самому. Щоб ти взяв з собою на безлюдний острів, 5 речей. Кобіту, та? Перше, грошей. Нахіра нам гроші, блядь? Ми так багаті, блядь. Ну, та, ні, тут є мінус, перше, та? Подружку якусь, може і 2 навіть. Це ж 2 речі, чи то 1, 2. Ні, давай тоді це от. Добре, далі що? Мабуть, якусь тварину з собою там, наприклад, карата, та? я знаю. Та-та, карат. Так щоб скучно не було, там охорона, там, типу, знаєш. Кубіти вони теж не доїдають, типу, знаєш, якби там не будеш цілий день там перекур. М'яч футбольний. М'яч футбольний, прапор, синьо-жовтий, Біблію. На кого ти хотів би бути схожим, блядь? Це піздець. Кого хотів бути схожим? Знаєш, десь може десь, наприклад, на того, блядь. Але, ну, я є, от, ну, вже якийсь схожий на себе, то вже, типу, десь там бути схожим на... Схожим, ну, я не знаю. На Шевченка там хотів бути схожим, там, не знаю. Ні. Андрій, а той що Андрій? Той що Андрій? Тяжко сказати, що зараз, знаєш, що за такого. Мабуть, на якогось позитивного. Якогось такого позитивного, доброго десь там. Якогось такого, блядь. Але сам, наприклад, не такий добрий там, але... Ну, шоколяда є. Щось мене... Захотілося мені солодкого. Щось я хотів сказати. Певно, треба курнути. Слухай, не курити, блядь, не курити. Скільки, від там, ну то, що на Новий рік ми собі там дали собі, знаєш, та, від початку війни, від кінця січня. То періодично, та, ще до того кидав, було дуже тяжко, там сигарети, ну і мастурбація теж з того часу перейшла, бля, і цей, і